Вітаю усіх! Ми продовжуємо наші передачі із серії «Центральна вісь». Сьогодні у мене на зв'язку знову Марія Воробець. Доброго Вітаю! дня всім глядачам! І ми сьогодні будемо розглядати таку важливу тему, як пророки, їхні пророцтва і, ну, і ченнелерство взагалі, що це пов'язано. Але для початку нагадаю вам поставити вподобайку, підписатися на наш канал, хто досі цього не зробив, ну і поширити згодом це відео. У нашому останньому відео в коментарях була затронута тема так званого пророка Данила, який проживав дуже давно, і він там був на каналі з різними сутностями, і йому снили сни, і в снах він там отримав певні пророцтва. І одне з таких пророцтв, яке згадується в цьому коментарі, це книга пророка Даниїла 7. Я трошки нагадаю його там, що першого року Валтасара, вавилонського царя, Даниїл мав сон і видіння в голові своїй на своєму ложі. Тоді він записав той сон. Заговорив Даниїл і мовив: «Бачив я в моєму видінні вночі, аж ось чотири вітри під небом розбурхали велике море, і чотири великі звірі вийшли з моря, не схожі один на одного. Перший ніби лев, і в нього і орлячі крила. Дивився я, доки в нього не вирвано крила, і підведено його з землі, тож став він на ноги, як людина, і дано йому людське серце. А ось другий ще звір, схожий на ведмедя, стояв по один бік, і троє ребер було в нього в пащиці між зубами. Тому так сказано: встань, їж багато м'яса. Потім бачив я ще звір, ніби леопард. На плечах у нього шестеро птичих крил, і чотири голови було в цього звіра, і надано йому владу. Після того я бачив в нічних видіннях якось звір четвертий, страшний, жахливий і надзвичайно сильний. У нього великі залізні зуби, жер він трещив, а останки топтав ногами. Він не був схожий ні на одного зі звірів, що були перед ним, і мав 10 рогів. Дивлюся пильно на ті роги, а ось іще один ріг маленький виступив між ними, а три попередні роги були вирвані перед тим. І ось у цього рога були очі, ніби людські, і рот, що промовляв зухвало. Дивився, аж доки не були поставлені престоли, і не засів ветхий день ми. Одіж на ньому немов сніг біла була, волосся на голові у нього немов чиста вовна, престол його як полум'я вогнене, колеса його як вогонь палаючий». Ну і далі ви можете самі почитати. Тобто ми побачили це пророцтво, яке нам один з наших дописувачів розшифрував, як він, як йому здається. З цього приводу серйозного треба думати, тому що які тільки різні не точні розшифрування цього пророцтва не відбувалися за історію, тому що він, Даніїл, народився задовго до Христа, скільки там, 600 років. Ось, тобто це було трошки давненько, але до чого тут, може, ти зачитаєш пророк, що розшифрував наш... Наш дописувач розшифрував, зараз, секундочку, він пише: якщо не враховувати такі дрібниці, що, наприклад, біблійні 10 царів, які ще не отримали царство, але вже прийняли владу на одну годину, були в 91-му році за місяць так званого путчу, або те, як що Путін, то є біблійний 11-й рік четвертого звіра. Про це я ще 10 років назад повідомив більшість християнських патріархів з деякими верховними мухтіями, так і опублікував на сайті «Політичний глядач». Тобто він натякає, там я дивився ту статтю, що тут йдеться про те, що оці от 10 рогів, це в нас 10 правителів були Радянського Союзу, скажімо, і Росії, як її наслідника. Тобто там Ленін, там Сталін, Хрущов, там, ну і далі, так, я не знаю. Можна на чому зупинитися, тобто ви розумієте, в якому в якому напрямку він рухається, розшифрувавши оці, пророцтво. Насправді, Всесвіт говорить образом. І ці образи зрозумілі тим, хто знає, що таке символізм. Тобто Всесвіт ніколи не натякає саме на якусь там ім'я, фамілію. Ну, якщо взагалі, то майбутнє, наше майбутнє, будь-яке, будь-кого, воно дуже багатоваріантне. І змінюється воно, як ми вже говорили в наших передачах, ефект Мандели, там все, воно може змінюватись тільки от, якщо людина усвідомить щось глибше. В неї може змінитись майбутнє. Тобто це дуже такий варіант подій. Варіанти подій можуть розгортатися різні, залежно від сприйняття людей, ми про це завжди говоримо.
Але тут, значить, повернемось до символізму цього. Що таке лев? Перший був лев, так? Це історія нашої планети, можна сказати так, ментальна програма планети. І з нього вже прояв. Що таке лев з крилами? Це значить, взагалі-то на нашій планеті колись була історія, розгорталася так, що існувала одна цивілізація, одна мова, весь народ був один. А що це за народ? Оце якраз цей лев, що він символізує. Він трошки уточню, не яка це мова була. Там у цім же писанні, у цього Даніла, часто згадується такий цар Навуходоносор. Мабуть, євреям це ім'я нічого не каже. Ну, українцю кожному це скаже, що це означає. Навуходоносор, той, хто доносить навухо. То ім'я таке в нього було. А євреї, мабуть, не розуміють цього слова, я думаю. Але Навуходоносор ще й канал. Навуходоносор. А, ну от канал. Так, так. Дивися. І тут, значить, всім так. І поговоримо далі. Так, це що мова? Ти дуже, дуже чітко, гарно відповів, яка мова була загально. Але, от що символізує лев? Всі знають, що навіть під час гороскопу, коли йде, ну, коли влітку лев, так, у нас, ну, сузір'я лев, то найбільш активне сонце. Взагалі лев у всіх казках і преданнях символізує сонце, і взагалі оцей лев, це дуже довго розповідати, якщо розповідати саме про лева, чому саме лев, і чому в нас є львів, і чому леви з крилами є багато де, і чому є сфінкси, їх було 13 на землі. Це була така програма, скажімо, ментальна, в якій вся планета, вона, по-перше, була ближче до сонця. Вона була десь приблизно там, де зараз Венера. Трошки, ну, ближче до сонця. І люди називалися людьми сонця. Чому? Тому що все, що, ну, вся от, ну, ми знаємо, що вся парадигма земна, вона залежить від сонця, тобто рослини, тварини і так далі, оце все залежить від сонця. І яке воно було там в минулому красиве і так далі, коли активність була зовсім інша, але люди думають, що якщо близько до сонця, це значить жарко стає. Насправді це не так. Ну, тому що не знають, як лініями, як будується простір взагалі. От. Але ну, зовсім інше життя було. І був один континент, і одна нація, так би мовити. Потім, і це нас символізує якраз цього лева. Лев, який, тобто лев взагалі це влада. Тобто люди володіли собою, там, своїм життям і так далі. Людина мала владу. От, оце символізує цей лев. Це був рай, так би мовити, земний. Ну, ми знаємо, коли... що був такий один материк, Гондвана, який потім розколовся на кілька материків. Якби. Ну, це одна була материк, і коли от якраз оці от крила в нього відпадають, і він отримує земне серце і людське, верніше, так описує Даніїл, то це якраз і є те, що сталося на землі, коли от цей материк, ця вся земля, була розколота, але розколота вона була під час, ну, дуже важкої ситуації, війни, так би мовити, між, в якій, ну, було, старалися змінити цю програму раю. Ну, це для того, щоб на землі, ну, скажімо так, якщо пояснювати людськими словами, то це зміна системи мислення людей для того, щоб пізнати далі різні стани буття. Якщо це говорити вже так загально, глобально, так? Після цього, коли вирвані були ці крила лева, система мислення людей, вони, от і земля стала, дуже мало людей стало на землі. Тому що розкололися материки, наскільки там, то просто була страшна картина. Ця картина є в ДНК людей. І вони, деякі, пам'ятають цю, і тому в них дуже великий страх засіявся. От доки не було цього страху на землі, то не було вібрації цієї низької. І тому людина жила дуже довго і так далі. Коли от це от засіялось, от це розкололось, вібрація землі впала, тоді, значить, тоді ніби стало система виживання
це якраз символ цього ведмедя, який між зубами має три ребра. Тобто ДНК змінилось. Ребра – це ДНК. Як ми знаємо, ДНК змінилось. І там сказано, їсть багато м'яса. Вони стали дикі. Вони впали на рівень, як чуть не тварини. Да, ну ребра – це ДНК, я трошки поясню, що там, бачите, і в Біблії взяли ребро Адама, щоб зробити йому Єву, як в вигляді генного експерименту. Чого? Ребро – це єдина кістка, в якій є кров. Розумієте, так? Так. Тобто... так, і це от якраз ті ребра в ведмедя, це якраз зміна ДНК людей. І от під час оцьої, щоб поки ведмідь був дикої падіння вібрації землі, люди мислили так, як тварина майже. І під час цієї зміни ДНК і вібрації і так далі, і системи мислення, якраз відбувся розподіл на чотири раси. І це якраз символізує оцей, ця тварина з чотирма головами і чотирма крилами. Чому? Тому що, а чому крила ззаді? Крила з небесне. А тому що ці чотири раси якраз принесли у ДНК людини дикої космічні прибульці. Для того, щоб люди пізнали різні, це тим більше людина якби починає, якби розділення ще більше відбулося, для того, щоб люди, ну якби, почали, пізнали, що таке любов, скажімо так. Тому що, як чотири різні раси, вони думають, що це інша людина, інше мислення. І кожна, і виходить, що вони пішло непримирення між расами. А це чотири раси. Якраз оце якраз той, що володів. Крила це символізує те, що це неба, те ДНК, зміна раси, якраз на землі відбулася. Це теж також період такий дуже довгий. Це ми розповідаємо про період ментальних людей. І разом з тим і втілення життя. Це такі програми. Скажемо, ці образи якраз Данило побачив. Ось, далі після цього, що вони чотири раси вже ці міжрасові війни і так далі відбувається, і тому це тварина, яка взяла владу, тобто це міжрасові війни, оце все, оце каша, що відбувалася дуже довго, замінила технічна революція. Це цей звір з зубами. Це вже називається, як це вже називається така, як краще сказати, програма технічна. Люди почали технічно розвиватися, але це їх почало з'їдати. Ну, до технічної цього розвитку ми беремо це 10, от 10 рогів там було в нього цього звіра. Що це таке 10 рогів? Це є економіка, це є наука. Фінансово. Від цього всього почала залежати людина. Це якраз це рабство. 10 рогів. Цей звір, що пожинає. І поїдає, що поїдає? Поїдає волю людини. Тому що вона залежна від, почала бути, від там те транспортної системи, від будь-якої системи. Ми бачимо, що тут от 10 цих ну, скажімо, розвитки, 10 цих програм, які заярмили людину, заховали її в цю систему. Чим далі вона розвивалась технічно, тим більше це поїдало її, розвивається по нинішній день, так? Що ж це таке, коли, значить, виліз 11-й рог? Ріг виліз, він пізніше виліз. А що це таке? Ну там ще три роги вирвані були ще. А зразу, коли вилізла оця голова, оцей ріг, ніби з людським ротом, три роги впали, вирвані стали. Що це таке? Цей ріг з людським ротом – це є інформація. Це є якраз сьогоднішній інтернет. Це є інформація. Оцей ріг, він якраз почав, він тому такий гордий, і він такий повноправний, тому що він володіє. Оце якраз ці системи вони володіли людьми, тримали в ярмі. Три впали, тому що не потрібно вже було таким чином перевозити почту. Ну, три системи впали, три роги впали. Це означає, що впали інші, ну, принципи, ну, інші структури. І ось у цього рога були очі, ніби людські, і рот, що промовляв зухвало.
Так, і рот, що промовляв зухвало, це якраз і є ця інформація, це якраз і є оце телебачення, це якраз і є от цей інтернет, в якому інформаційне джерело йде. Інформаційне джерело, він і цей оцей зухвало промовляв, він навіть знищував все духовне, так там описано, так образно. Святих знищував, так. Так, знищував святих. Це якраз і є оця інформація, котра не дає людині, знову ж таки запрягає ярмо ментальне, в якому людина не може орієнтуватися. Вона зупиняється в розвитку духовному, тому що вона заміщує оцю інформацію, ця, і забиває її голову повністю. І знову ж таки вона в залежність попадає. І знову ж таки в інформаційну залежність. А це самий страшніший звір. І тому він залізний, він каже, цей Данило каже, що той звір був не схожий ні на які ті, тому що ті були якісь такі ще можливі. А тут, значить, а тут йде якби розвиток технічний, оце технічний розвиток якраз руйнує людську людину із середини. І це найбільша руйнація. Це якраз є той четвертий звір, ця тварина, котра і ця інформація. Після цього він дочекався цього бачення, цей Данило, коли він побачив духовне щось, духовну якусь... Тут написано, дивився я, а той ріг провадив війну з святими і подолав їх, доки не прийшов ветхий день ми. Ветхий день ми. Оце тут, як є таке, який є такий цей, є така фраза, що прийшов пророк ситий днями, подивився і вмер. Ну, тобто, ну, і вмер, ні, прийшов пророк, глянув на землю і вмер ситий днями. То що це таке означає? Що коли людина охоплює інформацію, ну, охоплює повну картину світу, то він стає ситий днями. Вона повна в життєвому просторі. Тобто вона ситий днями, це означає, що вона тут і зараз, в неї нема вже часу. Вона ситий днями, вона знаходиться за межами цього часу. А ветхий – це наче старець, я так розумію. Ну, ветхий, тому що він вічний. Ага. Ветхий тут неправильно переклад. Прийшла вічність. Прийшов розуміння вічності прийшла. І це от волосся, що в нього там, якесь там волосся, це якраз є хвилі, енергетичні хвилі. Вогонь – це енергія. Він приніс енергію. Це вогняна колесниця, оці вогняні колеса процюдуваю. Це якраз є ця енергія прийшла на землю і з цим баченням, ситий днями, це той, що живе тут і зараз, прийшла духовна людина, яка якраз і дала натяк на те, що ми всі ситі днями. І нічого у нас немає від того звіря, і ми вільні від тих всіх тварин. І оце, і більше нічого Данило в цьому не побачив. А Всесвіт ніколи не бере тим більше політичну систему. До цих всіх зубів, ну, які носив цей звір залізний, політична система була одна із основних. Це зрозуміло. От до цих всіх, що ми говоримо, технічного прогресу людства, який поїдає якраз людину як духовну істоту. То от політика, вона одна і просто із зубів. Але там говорити про те, що ці зуби це є політики, це смішно. Це Всесвіт так не говорить. Всесвіт говорить глобально. Всесвіт, коли дає інформацію для духовну інформацію з духовного каналу, тоді це йде інформація образом. Дійсно образами. І тут образи зчитуються. І цей лев зчитується перший, тому що це от вважається символом влади не злої, а символ самодостатності, символ щастя, символ сонячного мису, сонця. Це я випромінюю енергію, це не... Оце тоді людина володар світу, коли вона випромінює свою енергію, вона приймає все, вона сонцем єдина, вона з усім єдина. Оце тоді, оце той перше, що було засіяно на землі, а потім воно почало падати в вібрації, аж доки не прийшла ситий днямець, от тут і зараз, я тут, вже все, ми ніде не знаходимося, ми знаходимося в теперішньому часі. І нема
ні вчорашнього, ні завтрашнього, якщо ти ситий дням. Оце означає ситий дням. Все. Ніяких політиків там в тому звірові не розшифровувалось. Це дуже велика помилка. А чому людина так бачить? Тому що там, де вона сидить, там вона і бачить. Ні, ну я вже згадував в одній з минулих передач про той анекдот, коли хтось там справляв нужду, да, і до нього підійшов, запитав, і каже, ставай біля мене. Да, так точно так же і тут, якщо взяти, ну але далі там йдеться ще про якісь часи, що не передано його було на суд, який не настав, він так при четвертий звір, це четверте царство, що буде на землі, відмінне від усіх царств, воно пожере землю і розтрощить її та розтопче. А потім суд засяде і в нього владу віднімуть, щоб знищити і погубити остаточно. Але там розказано ще про те, що ці зуби, цим суд буде, і буде дано деяким жити, але мало. Тобто ще будуть якісь програми працювати, економічно там все будуть оце говорити. Про те, що будуть там якісь, ну мається на увазі, промислова система, промисловість же буде ще існувати певний період, доки він не вдосконалиться до того, що... буде взагалі по-іншому. Але от я маю на увазі, що цей суд, він якраз поставив оці програми на свої місця. Там так сказано в Данила. Ну, тобто, да, це не добре, не погано. Просто, наприклад, якщо собака має служити людині, так, то вона не повинна керувати людиною. От в чому якраз тут є варіанти. Я би ще хотів тут трошки уточнити, якби, ну, стосовно того, що у нас пророки, ці не пророки, а ченнелери, вони, ну, чому спотворюють інформацію? Я магістр магії темного Авродія в сьомому поколінні. Заклинатель і проводник тайної башні умерших. Меня не интересуют деньги. Открывать портал между живыми и мертвыми – моя миссия. Только это важно. С другой стороны, за коммуналку надо как-то платить. Ченнелери, вони, ну, чому спотворюють інформацію? Тому що, наприклад, скажемо, що підключається людина до каналу. На каналі сама світла сутність, нехай там буде сам абсолют. Але якщо ви не знаєте, що в нього запитати, то ви запитаєте в нього, ну, якусь таку, не знаю, примітивне запитання, і він вам відповість примітивне там, скільки буде 2 на 2? Він скаже, ну 4. О, мені абсолют сказав, що 4, ясно. Ну, ти запитай його про сенс життя. От ми дивимося, наприклад, ті допити, що ми згадували в попередньому відео інопланетян цих, які запитання їм там задавали? Ну, ніхто не задав якихось основоположних запитань. Ну, я розумію, що, мабуть, американці їх там допитували, щоб вони якусь технологію їм там надали. Це, ну, однозначно. Але основоположних запитань вони запитали, кого вбити, щоб не було ядерної війни. Пам'ятаєте? Хто там кнопку буде натискати? Так от, хотів ще наголосити на тому, що якщо вб'ють одного, ну, це тільки, скажімо, ну, деякі люди думають, що вони унікальні там, що от якщо якогось вбити, там, так точно цар думав, як цей цар Ірод, який вбивав всіх немовлят, щоб, скажімо, там його ніхто не скинув. Але дивіться, я вам хочу що сказати. Я от, ну, спеціально якби перелистав інтернет, і інформація надходить, всесвіт не може змінити щось, ну, не хоче, щоб щось залежало від якоїсь однієї людини, яка може споткнутися, подивитися і ще щось. І тому якби є багато людей, от, які налаштовані на одну хвилю і отримують приблизно однакову інформацію. І якщо ви мають подивитись на фізичні закони, які досліджились, то ви знаєте, що радіо винайшли майже одночасно Марконі і Попов, які жили в різних країнах там. Точно так же закон Бойля-Маріотта. Потім дивіться, порівняння Менделєєва-Клаперона, порівняннях там взагалі багато, Бритті Брінджмена, Редліха Квонта, Пенга Робінсона, Барнера Адлера, Сулі Лю, Бенедіса Веба Рубіна, Лі Ербера Емсітера і Мімі Гройнайзена. Да? Дивіться, тобто всесвіт завжди має резерв. І якщо комусь надходить інформація, і він її в себе тримає, не передає, я вже це говорив, так? Кому потрібно її передати? То тоді потрібно, ну, ця інформація надійде іншим шляхом. Як вода шукає, джерело шукає виходу, якщо закинути камінь там, де воно виходить, то воно піде іншим шляхом. То, що енергію зупинити не можна, можна притримати там. Але ці, ну, скажімо, коли ми живемо в вічності, то рік, два чи три дні, це якби, чи навіть 10 років, це не має ніякого значення. Все одно воно вийде, як ми бачимо на прикладі цих рівнянь і цього усього, ну, нашого світу. Того, про, ну, дочинили... Тому оцей ченнелер, який подумав, розшифрував це як політику, він просто не сприйняв нормальну інформацію.
І багато контактерів, вони сприймають просто на своєму рівні, куди людина дивиться, в якому векторі вона спрямована. От людина зациклилась на політиці. Йому здалося, що це і це все у всьому. В чому людина живе, те вона і отримує. Так. Я одне вікно дивились двоє. Ну, ясно. І тут хочеться додати навіть, ну, от приклад такий був. От я на днях тут переглядав оце серіал росіянами знятий по роману «Майстер і Маргарита». І там був такий, ну, бухгалтер, а не бухгалтер, а зав їдальнею в театрі, в цьому вар'єте, де Воланд свої шоу ці влаштував, і там гроші перетулись на папір. І він прийшов до Воланда і попросив у нього, щоб той йому повернув гроші. А той каже: невже ти такий бідний? Ну, на що Фагот каже, що в тебе там стільки-то тисяч на такому рахунку, 200 тисяч на такому, він за 100 рублів прийшов до нього там просить. І цей каже: ну, мабуть, вам до смерті що вистачить. А той каже: про смерть нікому не відомо, коли буде. Той каже: теж мені біном Ньютона. Через 9 місяців помре. Говорить, там-то і там-то, в такій-то лікарні. От взагалі-то. Але дивіться, от йому дали інформацію, що він помре від якоїсь хвороби через 9 місяців. Да? І якщо ви подивитесь той фільм, то його цікавлять ці гроші. І потім він вийшов і за цього розчулився. Тобто йому дали інформацію про його смерть. Ну, що ще може людину хвилювати більше? Да? Але його хвилювали тільки ці 100 рублів, які були, тим паче, що в нього своїх особистих коштів, золоті червонці були там і ще щось. Подивіться той епізод, якщо ви не пам'ятаєте його. І от так от багато, ну скажімо, і ченнелерів, і не тільки ченнелерів, багато людей зациклені на таких от дрібницях якихось, і які не бачать оцього великого. Таких прикладів ми можемо бачити, ну, цілу низку. Так, і вони, люди хочуть досягнути чогось, там щось пізнати, але не бачить під носом, ну, основного, це, ну, то саме найпростішого не сприймають. І тому от коли от допит був у цього прибульця, тоді він цей запитав: ну і що там з законом? І він щось там запитав про Всесвіт. Звідки взявся Всесвіт? А прибулець сказав: вам чого? Не те, що не зрозуміти, тобто, ну, з вашим сприйняттям вам цього просто не усвідомить. Розумієте? От, тобто подивитись на цього прибульця зовні, як він виглядає, і людству землі повинно бути соромно. Ну, зрозуміло. Ну і тут, соромно. Якщо так подивитися ще до ченнелерів, закінчити, так? То чому ченнелери, як вийти з цієї стадії, якщо у вас, наприклад, також там канал відкрився, і ви можете розмовляти з якоюсь там сутністю, там, ну, дивіться, там по-різному буває. Що робити, щоб, ну, відрізнити інформацію? По-перше, вийти із цього, ну, стану, коли ви є прийомник, він є передавач. Да? Ви повинні стати вище цього і побачити, як це все відбувається. Тоді ви побачите не тільки ту інформацію, що вам дають, а те, що відбувається навколо, і все. Тобто, я казав уже, там, посадити собі Бога на плече і дивитися на цей процес його очима. І тоді ви, скажімо, зрозумієте, де тут є якась там неточність, того, що, ну, неточність, я вже згадував в минулій передачі, маленька неточність, вона якби великий там потім, як казав Мюллер в відомому фільмі «Маленька ложь» визиває більше недовір'я, пам'ятаєте? Да? Так от я вам кажу, що треба слідкувати за цим усім і дивитися на все, ну, з точки зору здорового глузду. Ну, і ще таке, багато ченнелерів, якби маючи, скажімо, якусь інформацію, вони намагаються її пояснити з точки зору шахів, так? З точки зору шахів. Як це відбувається, скажімо? Ну, в нього є там інформація про Путіна, про ще когось, і він намагається це все прилаштувати, і коли воно прилаштувалось, і виявилось, там 11 правителів було, то якраз 11 рогів. Ну, нормальний такий підхід. А може ще десь 11 було чогось, так може там і то прилаштувати туди, і то прилаштувати. Тобто треба не мозком це ставити, так? А треба, ну, якщо ви не розумієте, якщо у вас там є якийсь канал, то задайте пряме питання йому. І взагалі можете не тільки каналу задавати. Будь-яка людина може задати питання своєму вищому я для початку. Тільки то. Перед сном, як це робиться? Перед сном, це звичайна практика, перед сном просто, перед тим, як ви засипаєте, от ви скажіть, там, моє вище я хочу там дізнатись то-то і то-то, будь ласка, покажи мені в доступному вигляді, щоб я це зрозумів чи зрозуміла. І все, і дякую тобі, вище я, за те, що ти мені надала цю інформацію. І лягайте спати, і в більшості випадків вам насниться сон, де ви отримаєте інформацію про це, що ви можете. Це для тих, хто, ну, не може напряму підключитись до свого вищого я, хоч якось можна отримати інформацію через сон.
І чим більше ви будете такі практики робити, тим точніше буде інформація, тим ясніше ви будете її відчувати, і тим буде більший зв'язок у вас з вашим вищим я. Ваше вище я – це якби не та сутність, яка також, от дивіться, оці всі сутності, от в них там є своє життя, да, на своїх там просторах і часах. Ну от якого їм витрачати своє там життя, да, на те, щоб вам щось там розказувати? Ну ясно, що в них якась мета є, так? Вони хочуть вас спрямувати в якийсь бік, чи ще кудись, чи там поживитися вашою енергією, бо ви увагу на них звертаєте, чи ще, ну багато там різних є засобів, да? Яка мета? От я так прийшов, ну думаю, кого би тут ощасливити? Ну кого? Ну давай, он, є в мене свободне ухо, я на вухо Донасор буду йому туди щось передавати. Ну дивіться, ну де ж тверезий глузд, де? Так, і тут, ну, справа в тому, що дійсно, ну, так, багато спостерігачів є за нашою планетою, тому що, як є у Біблії слова Ісуса, казав, при такому багатстві, мається на увазі ментальному, духовному, тому що в нас є дух, який є втілений в тіло, який може все. Лише усвідомити, що цей дух існує, і яка в ньому сила. А про це ми говоримо вже скільки в передачах. Говорив Ісус, говорив там Будда, говорили там ще, ну, ті, хто це усвідомив, там, Сковорода, там, і Шевченко кричав у всі труби, що люди добрі, схаменіться, там, живіть в мирі, от, і так далі. Тому нам слід, по-перше, усвідомити, хто ми є, що ми є цей, якраз ця духовна сила. І що ця сила може, якщо є усвідомлення, і потенційно збільшити здоров'я наше, якщо ми вибираємо жити тут довго на землі і нести цей прапор вдосконалення, ну, цієї енергії. Потім, ну, може багато чого, і все, ну, потім вже, спочатку багато чого, а потім вже при усвідомленні і все може. Змінювати матерію, вібрацію і так далі. От, і це слід усвідомити всім, хто хоче це усвідомити. Хто не хоче це усвідомити, виходить, що він залежний від цієї системи, від цього звіра, який його і поїдає. От, і, ну, тут у всіх вибір, у всіх вибір. Ще хотіла щось, може, ти додаш, бо, ага, хотіла щось додати, і бачиш, зникла інформація. Таке, що от цей дух у нас якраз і є, а от ці системи, що проникають, і зараз у нас дійсно дуже багато цивілізацій на планеті Земля, і вони, багато хто допомагає, ті, хто духовні цивілізації, вони допомагають дійсно розвитку, стараються дати інформацію, тому що бачать, що, ну, скажімо, наші брати, там, де ми от жили, на інших планетах, там, от наші брати, наші сестри з інших цивілізацій. Родичі, там, скажімо. Родичі, скажімо так. Родичі наші, там звідки ми? Ми там втілювались неодноразово, і оці родичі, але їх також треба сприймати. Їх же також треба навчитися сприймати. А якщо в нас таке, такий простір, лише ми в парку дивимося, а нічого не бачимо, лише так, як нам сказали в школі, там, ну, перепрошую, тоді ну, який може бути духовний бачення. І школам треба змінювати для того, щоб людям говорити про те, що людина не тіло, не тільки тіло. Тіло – це вже остання її вібрація. А до того ми є дух. І оці тонкоматеріальні тіла, які в нас є, якими ми жили колись, ми будували свої, оце щільне тіло дуже важко. В нього навіть проникнути і ним керувати духом. Оце щільне тіло і щільні вібрації. Тому людина якраз і в сні знаходиться. Це не просто, але це не переконання, і це не якась там система мислення, і не якісь там конкретний погляд одної людини, що в нас є дух. Це не інформація від Марії, там, чи від Анатолія, чи від якоїсь конкретної людини. Це духовна інформація. Це духовна інформація, яка йде не тільки з нашого вищого я, а йде і з нашого початку, всіх початків.
І вона якраз і заряджає цей світ цією вібрацією, цими хвилями, які описано в цьому пророцтві Даниїла, про ці волосся в нього такі там, і ця енергія в нього вогняна. Оце якраз і є ці хвилі, які доносять цей вогонь до людей. І це треба старатись прийняти, бо без цього сприйняття людство ну, з'їдає от той звір четвертий, з'їдає само себе. Ну, ми зараз бачимо, що, наприклад, в цих смартфонах всі сидять, і навіть гості один до одного приходять і сидять, втикають цей смартфон. Так? Тобто вони підключені до цього інформаційного рогу і віддають свою енергію туди. Ви ж знаєте, куди увага, туди енергія спрямована. І замість розвитку отримують і втрачають час життя на от таку от штуку. Так, ну тут не говориться про те, що вам не треба цим користуватися. Це от просто такий технічний засіб, який для того, щоб ви могли сконтактувати з людиною, яка ще не вміє телепатично сприймати інформацію чи там як. Але це треба використовувати, дух використовує це для творчості, для созидання, є таке російське слово. Тобто для розширення цього в цьому просторі добра, цієї високої вібрації, а не використовує для всіляких там цілей. Звичайно, що якби фінанси це є, допомагає людині якраз і поширювати цю інформацію, тому не треба їх відкидати і так далі. Але воно не має ти не маєш служити цьому технічному засобі. А цей технічний засіб має працювати повністю на роботу духу. Дух має керувати цією технічною, а не віддаватися повністю цим технічним засобам, що зараз відбувається. І ще хотілося б наголосити, що у нас от цих ченнелерів, ну, якби є багато, і як тільки що ми пояснили, кожен з цих ченнелерів сприймає якось зі своєї позиції інформацію, з позиції своєї освіти і освіченості. І хотілося б тоді, коли ви цю інформацію читаєте чи дивитеся, то ви враховували оці обставини. То інакше ви будете вірити всякому такому, що немає чому вірити. Ну так, духовний світ, людина взагалі з духовного світу втілюється, і якби її сприйняття, воно вимірюється її рівнем усвідомлення в цьому світі. А рівень усвідомлення залежить від також досвіду душі, від досвіду втілень і так далі в будь-якому світі. Так? І тут слід дійсно не судити їх як на поганих чи добрих, а просто старатися здоровий глузд включати і усвідомлювати глобально, на якому, не те, що на якому рівні вони розмовляють, а те, що вони несуть, і бачити в цьому або глибину старатися усвідомити, а якщо там її немає, тоді ваш вибір. Ідете ви цим шляхом, який підказує вам той чи інший контактер. А насправді контактерів було дуже багато. Навіть дуже багато наукової інформації прийшло саме через контактерство. Тому ми ж знаємо навіть Менделєєва тут. Да, ми знаємо про Менделєєва, що він свою таблицю точно так побачив. І про Теслу є така інформація, що він також... Тесла, так. Але завжди, знову ж таки, і Ейнштейн по своєму світосприйняттю також був контактером. Але, знову ж таки, вони неправильно сприйняли. І згадаємо той філадельфійський експеримент, який ми знаємо, що вони там корабель зробили невидимим, але потім цей корабель де очутився, і що сталося з людьми. Ви не уявляєте, що там була яка каша. Тобто управляти матерією і не знати, як вона працює, не можна лізти в ці справи. Так, от дійсно, треба знати з першої основи, як працює енергія в атомі для того, щоб рухати цими атомами. А вони там нарухали, знаєш цю історію, що філадельфійський експеримент. Ми можемо дуже багато чого згадувати. І знання простору там, це ми вже будемо говорити в наступних передачах. У нас просто у людей такий спосіб пізнання, аналіз, той спосіб основний, це розділення. Тобто для того, щоб дізнатися, що всередині жаби, треба її розрізати.
От, ну, нормальні Так, такі так. способи. Оце от земний якраз такий трьохвимірний спосіб. Вони далі не бачать все, у них вібрації не існує. А оце от, і це якраз розповідав цей Даніїл у своїх цих, які будуть рівні сприйняття людей. А потім аж їх заміни духовний, і духовний вже якраз вирівнює все. Бо тільки духовність може все поставити на свої місця. Дякую. Зрозуміло. Ну і там ще хочеться додати стосовно цих способів пізнання, що є така думка, наприклад, от ми всі знаємо, що там є адронний колайдер у нас, і що в принципі якби на його основі може створитися чорна діра маленька, але маленької чорної діри не буває, це як частково вагітної також не буває, розумієте? Тобто якщо буде чорна діра маленька, вона чи велика, вона засмокче все. І стане великою потім. Розумієте, от такі експерименти стали, щоб дізнатися те, що їм поки ще рано знати. Тому до цього слід ставитися обережно, і в так, тому числі до ну, не з тої сторони, не з тієї позиції вони заходять. І тому це для них не, ну, поки що недоступно. Якби вони мислили з позиції духовності, тоді би це вони відкрили. Вони би це швидко зорієнтувалися у природі атома. Ну, зрозуміло, коли ти знаєш, куди ти рухаєшся, ну, свою ціль кінцеву і мету, то ти будеш рухатися до тієї мети швидше, ніж коли ти просто туди поїхав, туди поїхав, туди поїхав, туди, а потім так, о, знайшов, отут от кварки, о, о, от, досліджував, так, розумієте? А це коли ви знаєте, все, плоскі енергії, а що це за енергія, розуміти? Звідки вона береться, що це, що там рухає цим всім? Це все, звичайно, що. Що ж, час нашої передачі добігає кінця. Так, ми в цій передачі лише хотіли поставити крапки над «і», щоб знову ж не повторювати це пророцтво, бо це настільки вже різні там розшифрування, і вони всі, ну якби, як вам сказати, м'яко кажучи, не близькі до істини, далекі від істини. Зрозуміло. Тож, нагадаю нашим глядачам, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто досі чого ще не зробив. Рекомендуйте, поширюйте цю передачу серед друзів. Будемо розширювати наше коло свідомих і усвідомлених людей, які займаються духовним розвитком. І будьте ситі днями. Будьте просто самодостатні. Всього найкращого.